вітаємо вас на фестивалі кобзацьких колективів та солістів-бандуристів, присвяченому 200-й річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Насамперед, ми хочемо вшанувати пам'ять загиблих майданівців, які віддали своє життя за свободу України. Струмки весни виблискують сльозою, у серці матерів печаль і страх. Хвилиною мовчання і журбою вшануємо синів, що в небесах. Вічна пам'ять героям Майдану, героям Небесної Сотні. Дякую. Фестиваль зібрав учасників з усіх куточків Волині. Цей мистецький форум відбувається уже 23-й раз. Його історія сягає початку 60-х років, адже він давно став сакраментальним і має багато шанувальників та талановитих виконавців. Для відкриття фестивалю запрошуємо на сцену заступника начальника управління культури обласної державної адміністрації Галину Остапчук. Шановні учасники фестивалю, шанувальники українського музичного мистецтва. Нещодавно ми відзначили величну і славну дату – 200 років від дня народження українського генія, видатного сина нашого народу, кобзаря і пророка України Тараса Григоровича Шевченка. Не можна уявити Україну без Шевченка, тому що Шевченко – це наша історія, це минуле і це сьогодення. Не можна уявити Україну і українського музичного мистецтва без кобзи, без бандури. І тому сьогодні у нас на святі, на фестивалі бандурного мистецтва, повносило звучатиме бандура. Найкращі творчі колективи, капели бандуристів, ансамблі, солісти, вокалісти з різних куточків нашої області виконують пісні на безсмертні слова Тараса Григоровича Шевченка. Українські народні пісні. Буде дзвеніти бандура задля утвердження нашого українського духу, нашої національної гідності і свідомості. Тож я щиро дякую усім, хто сьогодні приїхав на це свято, хто підготував цей творчий дарунок до величного свята 200-річчя від дня народження Тараса Григоровича Шевченка. У нас відбулися творчі звіти в кожному районі, на яких так гарно, так дзвінко звучала бандура, тому що творчі звіти носили назву «З кобзарем у серці». І зараз ці творчі звіти відбуваються у школах естетичного виховання. Тож, нехай дзвонить бандура. Нехай буде мир і злагода на нашій українській землі. Від учасників фестивалю пропонуємо покласти квіти до пам'ятника Тарасу Шевченку.
Слово Шевченка, музика Герасименко, сповідь. Читає заслужена артистка України Галина Кажан. Виконує капела бандуристів «Срібні струни Волині» Волинського державного училища культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського. Художні керівники, заслужені працівник культури України Тетяна Ткач, кандидат мистецтвознавства, заслужений діяч мистецтв України Ірина Дмитрук. Учаснику фестивалю вручається диплом управління культури Волинського.
Волинської обласної державної адміністрації за вагомий внесок у розвиток та популяризацію української національної музичної культури, участь в обласному фестивалі кобзарського мистецтва, присвяченому 200-річчю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка.
Слово вчителя музика Рудича Тополя виконує капела бандуристів Камінь-Каширського районного будинку культури. Керівник Ірина Ковалик. Thank you.
Слово Шевченка, музика Молнара. Як би мені лиха. Солістка Галина Рибачук. Виконує капела бандуристів Старовишівської дитячої музичної школи. Керівник Валентина Левчук. Thank you.
Свого Шевченка, музика Тимужинського, маленький Мар'яні, виконує лауреат всеукраїнських конкурсів, тріо бандуристок Волинського державного училища культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського «Срібні струни Волині» у складі Вікторії Коцевич, Вікторії Юлай та Марини Короляк, керівник Ірина Дмитрук. Thank you.
потім «Роди вітер виє». Виконує дует бандуристів Рожищенської дитячої музичної школи у складі Дмитра та Михайла Грилюків. Батьку твої думи,
«Ціла в долині». Виконує ансамбль бандуристів Ковальської школи мистецтв, керівник Ольга Середа. Вірш Тараса Шевченка, музика «Приходько», «Несом трава». Виконує студентка Волинського державного училища культури і мистецтв імені Ігоря Стравінського Вікторія Югай, керівник Ірина Дмитрук. Не судила воно мою.
найбільша чесна музика Хмельниця. «Зацвіла в долині» виконує ансамбль бандуристів Ковальської школи мистецтв. Керівник Ольга Середа.
Сергійович, Гошка, музика Лепешка, в аранжуванні Бортосевич. Дзвони моя бандура, виконує дует бандуристів Ковальської школи мистецтв у складі Юлії Кравчук та Марини Самотюк. Керівник Ольга Середа.
Вірш Вовненко, музика Вільгуцької, Кобзарева, Дума. Виконує ансамбль бандуристів Палацу учнівської молоді міста Луцька. Керівник Олена Хлєбнік.
Чайковського «Бандуристи Орле Сизий», соліст Микола Бугайчук. Виконує ансамбль бандуристів Маневицької дитячої музичної школи та народний аматорський чоловічий вокальний ансамбль «Маневицька сотня» Маневицького районного будинку культури. Керівник Василь Дарчук.
Тимчук. Дорогий Тарасе, виконує учень Рожищенської дитячої музичної школи Дмитро Гринюк, керівник Марія Сова. Oh!
вірш і музика «Бахмут» під вільним небом України виконує капела бандуристів Луцької музичної школи номер 3, керівник Леся Старенкова.
Шановне товариство, ми щиро вдячні всім колективам за вагомий внесок у розвиток та популяризацію української національної музичної культури. Обласний фестиваль кобзарського мистецтва, присвячений 200-й річниці від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, завершено. До нових зустрічей!